Відкрита трибуна. Чи підписали ви декларацію із сімейним лікарем? Підписала я декларацію. По-перше, тому що нам дуже подобається наш сімейний лікар, вона була нашим участковим лікарем. Ми підписали з нею декларацію, вся наша сім'я. І вона молода, активна, дуже знає добре прогресивні методи. Підписав з сімейним лікарем рік назад. З тієї інформації про сімейних лікарів, яка була доведена до відома, виходило, що з сімейним лікарем вроді б краще. Да, підписали. Підписали, будемо говорити так, поставили в рамки, нужно підписувати, тому що нікуди без сімейного врача ми попасть не можемо. Ні, не підписував. А чому я скажу? Тому що у нас медицина, в общем-то, должна бути безплатной. Дальше на русском. А сімейний врач, да. Тобто це плати. Підписала. Ну, просто всі підписувалися, я підписалась. Ну, я не особо довольна. Я там ще не була. Вот, и не знаю, когда я буду. Да, я подписал декларацию семейным лекарем, потому что я понял, что без него я не получу ни направления, ничего, не дай бог, что случится. Вот и все. А так я только за страховую медицину. Мне эти врачи, они на нас как на кошелек смотрят. Відкрита трибуна.